Тож нова чи вживана кавомашина, в нашому випадку Юра Е8. Це буде наше сьогоднішнє запитання, як для себе вирішити, що купити, бо купівля нової кавомашини, тим більш Юра, це дуже дороге задоволення. Але як будь-яке дороге задоволення, воно принесе вам отаку купу радості, співвідносності, звісно, з такою ціною. Тож давайте для себе розберемо, що ми отримаємо, купуючи нову, порівняємо трохи з минулими поколіннями. Ну і взагалі, плюси-мінуси. Що хто виграє? Давайте починаємо. Спочатку огляд краси. І давайте почнемо нашу бесіду. Хто в нас то? Біла – це ЄА-серія, 19 рік, 4000 пробігу. В Юра про Е8, можна сказати, вони йдуть отак, поколіннями. Перша була просто Е8, потім ЄА, ЄБ, ЄС. То ЄБ – це в нас чорна, вона в нас 21-го року. І ЄС в нас нова. Наразі вже є ЄД, сама сучасна, але ЄС, завершуючи свій шлях, скажімо так, на ринку, майже по функціоналу ніяк не відмінні від ЄД, але значно дешевше. Тобто, якщо ви бажаєте зекономити десь там відсотків під 10, то краще вже придбати ЄС, ви нічого, чесно кажучи, не втратите. Тож, дуже великим кроком після ЄА була ЄБ. Дизайн повністю змінився і він використовується і досі. Якщо ви звернете увагу, ЄБ виглядає також як ЄС. Якщо ми знімемо цю наклеєчку, там ми побачимо дисплейчик з кнопочками. Але це заводське пакування, ми собі цього дозволити не можемо, бо ця машина на продаж. І в ЄС більше дисплейчик. Тож, давайте отак. Від білої до чорної значний крок, а потім від чорної до чорної крок значно менший, але це дисплей. Наче це і невеликий крок, але, уж повірте, отакий невеличкий дисплейчик – це одне діло. А там, тут 2,8 дюйма, а там дисплей 3,5. Якщо ми для себе вгадаємо, це я палець держу тут, тобто наскільки той дисплей більший. Тобто в діагоналі наче і невелике, це десь коло 2 см. Але, по суті, це буде аж отак. Тобто зображення більше, гарніше, вам приємніше спілкуватись з кавомашиною. І також відмінність є від наступних серій. Вихід гарячої води на ЄБ вже і, звісно, на більш сучасних. На цих машинах цього ще нема, і вам для готування звичайного правильного американо треба собі підносити під боковий носик чашечку і додавати туди гарячої води. До речі, цей боковий носик дуже високо підіймається на всіх кавомашинах, і у вас може поміститись аж отака чашка для крутезного лате. Це дуже важливо, якщо у вас висока чашечка, улюблена, а вона у вас не стане. Тобто, проблема мілібаріст досить суттєва. Тобто, що сюди висока чашка не становиться. Цієї проблеми нема в Е8 жодної. Так, і плюс, це, звісно, миттєве задоволення, скажімо так. Дивіться, який тут регулятор і який тут. І тут, звісно, запитання, чому не можна було в ЄБІС таку красу одразу зробити, бо наскільки правильніше це зроблено, видно візуально. Я не знаю, на це немає відповіді, але для цього існують оці рестайлінги, покращення. Тож, такий легкий екскурс ми пройшли. І давайте перейдемо до очевидного-неочевидного. Будь-яка вживана кавомашина, звісно, працювала в своєму житті і свій ресурс втрачала. То коли ви берете нову, ви отримуєте машину, яка задумана заводом так, як повинно бути, всі деталі нові, тиск вона створює вірний, кавомолка працює
ідеально, бо там нові жорнова. Звісно, це все з часом втрачається. І отут основна відмінність нової кавомашини від вживаної. Тобто вживана, давайте ми білу, хай зрівняємося, там 4-5 тисяч порцій, чи ж порцій за життя вже зароблено. От. На цій, звісно, це 0. Тобто 5 тисяч порцій, був процес готування, там циліндр є в заварному блоку. Давайте його ближче подивимося. Отак виглядає заварний блок. Він, звісно, свій ресурс повністю не вироботав, але от кожна порція його зменшує. І от з кожною порцією, скажімо так, ви можете пити кавку легшу, ніж до цього. Звісно, порція від порції це незамітно, але, допустимо, якщо там 5 тисяч порцій між кавомашинами, уж ви явно з'ясуєте це. То саме з жорновами. Вони з часом туплюються, отримують пошкодження. І нові запчастини є нові запчастини. Звісно, можна і вживану кавомашину поставити, і нову кавомолку, і новий заварний блок. Але новий заварник 150 євро, кавомолка десь теж 150 євро. Отут варто задуматися. То дуже часто, щоб довести вживану кавомашину до стану нової, простіше придбати собі повністю нову. Давайте тепер повернемося до цін, бо це так-то основне. Наразі нова наша отака ESC коштує щось 60 з хвостиком тисяч гривень. Давайте так, це не точна ціна, кожного разу ціну треба виявляти, бо подорожчання все-таки стається, ціни плавають, бувають акції, не бувають акцій. Це так, приблизно вгадав, давайте так. А ця машина коштує 25, тобто між ними більш ніж в 2 рази ціни. І отут, звісно, є привід задуматися, чи ця машина в 2 рази гірша за цю. Найпростіша відповідь – абсолютно ні. Ніяк не в 2 рази. Звісно, за своє життя вона попрацювала, каву поготувала. Давайте зробимо еспресо. Знову насолодимося гарною красою кави, яка готує ця машина. Звісно, як і казав, на заварнику будуть сліди зноса, але, допустимо, ви втратили 30%, може 40% смаку. Тож купівля вживаної кавомашини – це неспівставно вигідніше придбання, ви набагато більше отримуєте за свої кошти. Але то, що ви не отримаєте на вживаній кавомашині, це ідеальні панелі. І ваша повна відповідальність за вашу улюблену річ, коли ви будете дивитись на вашу нову кавомашину і думати, клас, я буду з нею обережний, вона буде мене радувати красою довго-довго. І це правда, коли у вас нова річ, вона нова є, ви за нею доглядаєте, і вона у вас роками буде радувати. Вживана після обслуговування, звісно, теж нормально буде працювати, але не варто ставити собі там суперціли. Все ж завжди по корпусу є якісь запитання, десь хтось тиранув, щось сталося, бо все ж кавомашині, цій так-то скільки, більше 6 років вже. Це дуже великий період, і машини мають сліди користування, це так точно. Але, звісно, більше, ніж в 2 рази дешевше. Тож, насправді, кожен обирає для себе. Що кому цікаво. І майже забув, гарантія. На нову кавомашину ви отримуєте 5 років гарантії. Тут одразу поправка від мене вже. Для мене, насправді, трохи запитання. 5 років – це 5 років, звісно, але заварний блок з часом на собі збирає залишки кави. І, в принципі, раз на рік я б його діставав би, мив би. Як ми можемо вирішити цю проблему? Насправді, що можу порекомендувати? Носити в офіційний сервіс. Звісно, це дорого, але у вас і лишається і гарантія, і вам доведуть заварний блок, знімуть, помиють, можливо, змастять де треба. Причому спеціалісти це зроблять. Як до цього відноситься, це, звісно, кожен може для себе обирати. Це просто моя думка, як вирішити цю проблему. Тобто, як би я поступав. В принципі, коли ви купуєте нове авто в салоні, ситуація та сама. Ви для збереження гарантії носите, возите. Приїжджаєте в офіційний сервіс і продовжуєте собі гарантію. Я думаю, тут це теж можливо, бо все ж варто заплатити, щоб пити смачненьку каву з вашої крутезної нової кавоварки. Або, я не знаю,
якщо 2 роки пройде, ви будете здивовані, скажімо так, відкривши кавомашину, що там буде. То все ж раз на рік краще б носити в офіційний сервіс на ТОшечку. Недорогу, але рекомендую. Звісно, знову-таки тільки моя рекомендація. Тож давайте будемо закінчувати таку мою бесіду, ідеї, скажімо так, про купівлю нової або вживаної Юри. Юра – це в будь-якому випадку класна кавоварка. Тобто, або нову, або вживану, якщо ви її придбаєте, це класна річ, яка варить крутезну каву простим натисканням клавіші. І гарні кавомашини, без сумніву. Тож радий за вас, якщо ви собі обираєте Юра, це правильний вибір, і я вас повністю підтримую. Тож, а яку обирати нову чи вживану, це вже на ваш смак. І, звісно, на бюджет. Тут бюджет – це завжди основне. Дякую, до побачення.